Доброго царя та поганих бояр не буває, так вважає перший заступник голови Меджлісу Нейман Джелял. На його думку, ті, хто апелює за справедливістю до російської влади через беззаконня на галявині протесту Стрілкова, не щирі. Бо для влади країни, яка не поважає міжнародне право, придушує свободи слова і катує людей у тюрмах, не існує поняття закону та людяності. За словами Нейман Джелял, чимало з нинішніх учасників галявини протесту влаштовували на півострові так звану Кримську весну і привели до влади керманичів, на яких тепер скаржаться. Эти люди, пытавшиеся и ранее оседлать протестные настроения нуждающихся в земле людей, агитировали их за партию регионов, возили их на антимайданы, призывали поддержать Крымскую весну, и осуществляют эти технологии и сегодня. Только вместо Януковича их идолом стал Владимир Путин. Во-вторых, обвиняя во всех бедах Аксенова и Константинова, они намеренно избегают тот факт, что если бы не поддерживаемая ими Крымская весна, не было бы у власти в Крыму ни Аксенова, ни Константинова, ни Ижи с ними.